День смугарства Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні сонечко входить в знак Водолія, самий щасливий, як вважають на сході, знак зодіаку. Сьогодні у нас незвичайний містичний день. Це день дзеркала. Тобто кожному навколишній світ сьогодні повертає його власне відображення. Якщо ви творили добро протягом попередніх днів місячного місяця, то сьогодні отримаєте винагороду. І навпаки, творили зло, теж отримаєте винагороду в лапках. Повинні собі оберіг зробити, придбати із білого агату. А ми знаємо, що агат в перекладі щасливий, улюблений камінь Клеопатри. І найбільше в світі агат було знайдено в нашому Іллінецькому метеоритному кратері, подарованим Берлінському музею імені Гумбольдта. Якщо запальний процес у нас на тілі, прикладаємо білий агат і настає зцілення, полегшення болю. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Лева. Так що ми веселі, життєрадісні, хочемо поїсти щось смачненьке, щось жирненьке і те, що організм потребує, те і будемо споживати. Сьогодні наш зовнішній вигляд, наша візитна карточка. Добре лікувати протилежний знак Лева Водолій, тобто наші ніжки, якщо вони цього потребують. Ну і також сьогодні Іоанна Хрестителя, на другий день після Водохреща, згадують його і кажуть, що в цей день дуже добре похрестити дитинку. Сам Іоанн Хреститель буде стояти біля цієї дитинки. І кажуть, якщо придбати будь-який хрестик в цей день, то ви дуже порадуєте цим вашого ангела-охоронця. І також цього дня починались посиденьки у наших предків. Обов'язково сьогодні варили півня або будь-яку курятину, пригощали гостей, ну і самі, звичайно, їли на здоров'я, на добробут. Сьогодні ми згадуємо про день народження Олдріна. Це друга людина, яка разом з Нейлом Армстронгом ступила на поверхню Місяця. Нехай і нам везе хоч трішечки так, і в цьому посприяє розташування небесних світил.